що? А дизель шоу? Ні, Сашко, концерт ще не почався. Концерт буде 13-14 жовтня. А на що ти мене тоді розбудила? Тому що ранок. Ну, ранок, я хочу трохи поспати. Дизель, ранок. Доброго ранку, в ефірі новини, що наближають вихідні. Вітаю. Президент України Петро Порошенко під час робочої поїздки по Одеській області проїхався за кермом мікроавтобуса по відремонтованій трасі Одеса-Рені. Запросивши до себе у автомобіль прем'єр-міністра Болгарії Бойка Борисова. Цікаво, хто в цій ситуації був кондуктором і чи передав прем'єр Болгарії за проїзд? Гадаю, президенту треба оголосити графік таких промо-поїздок по дорогам України. Можливо, тоді їх будуть ремонтувати швидше. В Україні набув чинності закон про єдине вікно на митниці. Закон має спростити процедуру митного оформлення товарів. Нагадуємо, що до цього на митниці для спрощення процедури проходження митного оформлення діяв закон «Єдиний карман». Продовжуємо. Спочатку тижня в Україні стартували масові перевірки бізнесу. За 5 днів перевірок було встановлено новий рекорд України з поїдання паперу. Його утримує головний бухгалтер, який вдалося з'їсти 5 кілограмів документації за 1,5 хвилини. А більш винахідливі бухгалтера взагалі примудрялися навіть ноутбук знищити цікавим способом. Це хіб. У Києві на 17 вулицях дозволили їздити зі швидкістю руху до 80 км на годину. Відповідне рішення прийняли депутати Київської міської ради. Як не дивно, але всі ці 17 вулиць повністю відтворюють маршрут чиновників КМДА з дому на роботу. Цікаво також, що тільки в столиці швидкість руху може встановлювати міська рада. На інших дорогах країни це робить «Укравтодор», не ремонтуючи ями. Це точно. У Вінниці молодий кондуктор змінив прізвище на честь трамвая, на якому працював. І тепер його звуть Вінвей Віталій Анатолійович. Ой, молодець! Гадаю, наші політики теж мають змінити прізвище на честь того, чим вони займаються. Глянеш на Раду, а там суцільний Воровайко, Бюджетопиленко, Брехун, Крадун, Нюхач, Кнопкодавченко. Ой, не кажи, на прокурорів суддям глянув, Відмазун, Хабаренко, дай на Лапенко. Туреччина відмовляється від кредитів МВФ. Про це заявив президент країни. Ой, молодець! Диви, Віка, таким можна зіскочити з цього фінансового наркотика. Якщо у Туреччини вийде, треба буде взяти контакт екстрасенса чи бабки, яка їм в цьому допомогла. Я думаю, турки образились, що коли вони приїздять до МВФ, там немає all-inclusive. У США дворічний хлопчик порізав у подрібнювачі паперу більше $1000, які відкладали його батьки. От, молодець! Після того, як батько побачив, що на творив його син, словниковий запас маленького хлопчика виріс на 5 матюків. І тепер складає 5 матюків. Останнім часом все більшої популярності набирають смарт-квартири. Якщо хтось не розуміє, що це, вони мають приблизно такий вигляд. Детальніше про це та інше дивіться далі. Доброго ранку! У смарт-квартирах все компактно. Тому власники квартир збільшують їх площу за рахунок балконів. Мешканці столиці продовжують залишатись без гарячої води. А в холодній купатись бажання мають далеко не всі. Якщо і далі так триватиме, взимку кияни будуть купатись ось так. На дороги України повернули радари. Про це дивіться далі у рубриці «Очевидець». Поліція на українських дорогах знову почала використовувати так звані радари. Якщо так піде і далі, то скоро вони одягнуть синю форму, візьмуть жезли, відростять пуза та знову назвуться даїшниками. У нас в студії поки що патрульний поліцейський Євген Радаренко. Вітаю вас. Добрий день. А що це у вас, радар? Дайте подивитися, а? Не можна, то секретна розробка. Так, почекайте.
Це фен. Так, це фен. Просто радари – то дорога річ. Тому нам поки фени видали, щоб ми тренувалися. Ось бачите, а був би справжній радар, розбив би нафіг. І дорого коштують ці радари. По 100 тисяч. Але відбивається за місяць. В нас вже сотні замовлень на приватні радари. Від кого? Звичайний список. Нардепи, прокурори, судді. Це бізнес, і вони хочуть його мати. Скажіть, а правда, що в перший тиждень радари будуть працювати в тестовому режимі і штрафи не будуть виписувати? Просто там інструкція китайською, тому ми поки навіть ті радари включити не можемо. Слухайте, а де будуть знаходитись патрулі з радаром? Ну, ми хотіли, щоб все було як раніше, десь в кущах. Але нам сказали стояти на аварійно небезпечних ділянках. Ну і де саме? Біля салонів краси та поліцейських участків. А також патрулі мають стояти на трасах міжнародного значення, так? Так, але на цих трасах зазвичай не перевищують швидкість. Чому? Що, у нас такі відповідальні водії? Ні, просто у нас траси в такому стані, що там фіг розженешся, навіть якщо захочеш. А як патрульні віднеслись до повернення радарів? Як-як, погано. Ця штука автоматично надсилає дані про перевищення в єдиний реєстр. Фіг видалиш? Ну і що в цьому поганого? Бо на місці не можна буде домовитись. Ну а як хоч працюють ці радари? Як-як, наводиш на авто, коли воно проїжджає. Так. Якщо водій перевищив швидкість, буде фотка. Гарна система. Фіг там. Якщо перевищила швидкість жінка, приходиться по 10 разів перефоткувати. То вона голову не так повернула, то очима кліпнула, то волосся якось не так ось лягло. Ну а що відбувається після того, як радар сфоткає порушника? Фото порушника і штраф відправляють за адресою, де проживає власник авто. Ну, все зрозуміло і просто, так. Ага, нам тепер листи у Литву та Польщу відправляти треба. За адресами, де ці євробляхи зареєстровані. От справжні власники цих авто здивуються штрафом, так? Сподіваємось, звідти хоч штрафи у євро прийдуть. Боюсь, окрім лайків, ви звідти нічого не отримаєте. Ну, добре, я піду штрафувати, поки дружина не кинулась, що я її фен забрав. Ну, а як же ви будете штрафувати з феном, а? В мене камера на телефоні гарна, та й фотошопом я вмію користуватися. Тому не пропаду. Ну, отже, у нас в студії був патрульний поліцейський Євген Радаренко. Може, ще щось хочете сказати водіям? Так. Будьте уважні за кермом та не перевищуйте швидкість. Психологи з Каліфорнійського університету встановили, що головною ознакою щасливих пар є вживання усюди займенника «ми». Чи? Ось бачиш, Віка, ми, а не ми і мама. Добре, тоді, Саша, відтепер ми завжди будемо ходити на шопінг разом. Гаразд. Якщо ми ходимо, то ми і платимо, а не я один. Ах так, тоді ми перемо, ми прибираємо вдома, ми готуємо їсти і лише потім ми ходимо на рибалку. Та ви що? А ми зможемо встати в 4 ранку? А ми зможемо відразу поїхати, а не збиратися 2 години? А ми зможемо дивитися на поплавок 3 години і нічого не зловити, а? Ой, ні, краще давай ми будемо займатися домашніми справами. А ми потім щось тобі купимо. Я така щаслива. Ми такі щасливі. Продовжимо. Сьогодні поговоримо про дитинство, а точніше про дорослих, які поводять себе як діти. Дорослі також полюбляють каруселі. Тим більше, коли з ними їхні діти. Батьки інколи намагаються пояснити щось мовою жестів. В деяких ситуаціях діти поводять себе більш безпечно. Любіть своїх дітей! До зустрічі!
Це були усі новини на сьогодні. А попереду на вас очікує 3 дні вихідних. А щоб вони були найкращими, їх треба провести у теплій, затишній, сімейній атмосфері, де вам усі раді, де буде весело, душевно, гарно та позитивно. Віка, просто скажи прямо. Приходьте на прем'єрні концерти «Дизель-шоу» завтра та післязавтра. Палац Україна. Чекаємо на вас. Як думаєш, глядачі зрозуміли, що в нас буде круто? Ну так, да, вони ж це і самі давно вже знають. Ну, Сашко. Дизель-шоу. Ні, поїхали готувати концерт. Підписуйтесь на YouTube-канал Fun ICTV. Підписуйтесь. Ну давай так, как будто ти мільйон доларів виграв. Подписывайтесь на канал YouTube Fun ICTV. Я просто должен 1 200 000. Я понял. Подписались?